За знищення російської символіки до суду у Києві поліція відкрила кримінальне провадження через повалення бюста Пушкіна. На допит викликали громадського активіста Андрія Савчука. Пам'яткою російської спадщини поруч із Національним транспортним університетом на відомі знесли 11 жовтня. Активісти запевняють, заяву написав ректор вишу, якому нагадали про російські погляди. Але покарання чекає на того, хто зніс бюст Пушкіну і чому такі пам'ятники досі в українській столиці. Про це розповість Оксана Парощак. Був Пушкін і нема Пушкіна. Щотиждень тому тут красувався бюст російському поетові. Хто саме зніс голову Пушкіну, невідомо. Та народної декомунізації поліція не схвалила. На активістів відкрили кримінальне провадження. До київського активіста Андрія Савчука поліцейські прийшли 14 жовтня. Заявили, що буцімто чоловік причетний до знесення пам'ятника. Претензію пояснили. В день Пушкінопадіння повз бюст проїжджав такий автомобіль, як в Андрія. 17 жовтня я вже опинився, власне, на допиті у слідчого, який повідомив дві наступні важливі речі. Перше, про те, що за фактом демонтажа бюсту Пушкіна відкрита кримінальна справа за частиною першої статті 296, тобто це хуліганство, кримінальна відповідальність, яка передбачає, власне, там глибоку неповагу до суспільства, зневагу і цинізм в діях. І друге, те, що, власне, відкрита кримінальна справа за заявою ректора Національного транспортного університету. Ви ж очолює Микола Дмитриченко. Активісти-дорусифікатори в соціальних мережах пригадали біографію ректора. Пишуть, за часів Януковича той виводив студентів на проплачені мітинги на підтримку проросійського міністра освіти Табачника. А ті, хто підтримував Євромайдан, ризикував бути відрахованим з університету. Тож активісти не сумніваються. Написав заяву на народного дерусифікатора саме ректор. П'ятому каналу Микола Дмитриченко давати коментарі відмовився. У приватній розмові переконував. Заяв не писав, а дерусифікацію Києва підтримує. Поки триває слідство, ситуацію не коментує і поліція. А от юристи пояснюють, кримінальним правопорушенням може бути лише та дія, яка є суспільно небезпечною. Та чи становить небезпеку для українців знесення символу руського міра? Для того, щоб кваліфікувати ці дії як хуліганство, треба ще звернути увагу на те, що хуліганством це є такі дії, які пов'язані з порушенням громадського порядку. І при цьому вони супроводжувалися або особливою зухвалістю, або винятковим цинізмом. Винятковий цинізм полягає у тому, що особа порушила якісь загальноприйняті норми моралі. На моє переконання, в суспільстві зараз норми моралі складаються в такому напрямку, що проводиться українізація, від російських символів ми відмовляємося. І думаю, що буде можливість у слідчого, прокурора на даному етапі надати правильну оцінку даним діям. Активістів кримінальна справа не лякає. Простори українських вишів давно пора очистити від російських символів, переконують. Ну, на цьому місці була дошка Михайлу Булгакову, відповідно відомому російському письменнику і українофобу. Я думаю, що кожен університет може взяти приклад з Київського національного університету, що після звернення громадськості університет демонтував цю дошку. А поряд таку дошку зняв і медуніверситет імені Богомольця. Пам'ятки російським діячам треба прибрати вже і зараз, переконують активісти. Тут взагалі з самого початку було два варіанти. Або влада робить це централізовано, просто прибирає усі пам'ятки, перейменовує вулиці, або до цього буде долучатися самі кияни. Тому що жити у цьому просторі, коли ти вийшов на вулицю, а тут пам'ятник Пушкіна, вийшов по центру погуляти там пам'ятник Ватутіна, ну, вибачте, це, в принципі, ті ж самі росіяни, носії руського міра. Уявіть зараз ситуацію, у нас пам'ятник Пушкіну у Києві, і не один. Уявіть ситуацію, цей Пушкін тоді писав поему про Мазепу, де його там висмію. У Києві, у столиці стоїть пам'ятник Пушкіну, через там 200 років можна уявити, що буде у Маріуполі стоять пам'ятники якомусь російському поету, сучасник, який возвеличував росіян, як вони вбивають українців. Пушкін став в цілому головним поетом з центрально-східної Європи. І це був нав'язаний культ посмертно. Цей культ, який мав продемонструвати вищість російської культури, вищість російської поезії. Відправити зараз всіх діячів російської культури на карантин. І після перемоги українці самі зрозуміють, чи наша культура
стає менш вартісною, і нам треба наповнювати іноземними авторами, іноземними діячами. Чи ми самодостатня культура? Чи ми можемо прожити без Пушкіна? Чи ми можемо прожити без пам'ятників Катерині ІІ? Першої, але точно не останній. Славителю Російської імперії в українській столиці залишається ще 8 пам'ятників, а всього міток імперського режиму в Києві понад 200. Активісти оприлюднили перелік пам'яток, які слід демонтувати. Оксана Перещак, Микола Чеботарьов, 5 канал.